Шановні студенти, тема лекції – порушення гемостазу. В фізіологічних умовах кров в судинах залишається рідкою, а просвіти судин – повністю прохідними. Проте при значному пошкодженні стінки судин активується складний механізм, що забезпечує швидке утворення щільного згортка, який закриває ділянки пошкодження судинної стінки і припиняє крововтрату. Цей процес називається нормальним гемостазом. Термін гемостаз використовує в двох значеннях. Буквальному – зупинка кровотечі або припинення чи суттєве сповільнення руху крові в судинах. В широкому розумінні – підтримка циркулюючої крові в рідкому, плинному стані з одночасною здатністю утворювати гемостатичні тромби при пошкодженні стінок судин, що забезпечується системою гемостазу. Отже, система гемостазу – одна із найважливіших в організмі. Її функціонування базується на взаємодії та взаємодоповненні багатьох компонентів, а саме клітин організму, факторів сідання крові фібринолізу з їх активаторами та інгібіторами. Система гемостазу виконує такі функції. Забезпечує структурну цілісність судинної стінки в нормі і при її пошкодженні, підтримує замкнутість кров'яного русла і попереджує кровотечі, підтримує стабільність агрегатного стану крові, створюючи оптимальні умови для кровообігу і обмінних процесів, запобігає внутрішньосудинному сіданню крові, є ідеальним природнім клеєм і консерватором пошкоджених тканин, лізує фібринові згостки й тромби, сприяючи рециркуляції крові та створює передумови для оптимальної регенерації пошкоджених тканин. За участю в зупинці кровотеч систему гемостазу умовно поділяють на кілька етапів, а саме первинний, вторинний гемостаз і фібриноліз. Згортання крові в нормальних умовах відбувається в декілька етапів. Спочатку, після пошкодження судинної стінки, спостерігається короткий період вазоконстрикції, зумовлений нейрогенними механізмами, підсилений такими гуморальними факторами, як ендотелін, сильний вазоконстриктор ендотеліального походження. Такий спазм особливо виражений в судинах з розвинутою м'язевою оболонкою, що дозволяє швидко і ефективно зменшити крововтрату. Пошкодження та десквамація ендотеліоцитів забезпечує контакт тромбоцитів з субендотеліальним колагеном. Внаслідок цього тромбоцити фіксуються до судинної стінки та активуються. Змінюється їх форма і розпочинається секреція тромботичних гранул. Вивільняються агоністи згортання крові, АДФ, тромбоксана-2, серотонін, які приваблюють додаткову кількість тромбоцитів, що агрегуються з попередньо адгезованими до судинної стінки кровяними пластинками та утворюють гемостатичний корок. Ця реакція тромбоцитів відбувається впродовж 3-5 хвилин після пошкодження і називається первинним або судинно-тромбоцитарним гемостазом. Таким чином утворюється тромбоцитарний згусток в місці пошкодження ендотелію. Вивільнення тканинних факторів в зоні пошкодження судинної стінки разом з факторами тромбоцитів активують систему коагуляції, в результаті чого утворюється тромбін, який перетворює фібриноген у фібрин та активує додаткову кількість тромбоцитів. Цей процес триває кілька десятків хвилин і називається вторинним гемостазом. Таким чином утворюється фібриновий згусток. В кінцевому результаті формується щільний нерозчинний утвір з полімеризованого фібрину та агрегації дегранульованих тромбоцитів, який запобігає крововиливу. Система гемостазу тісно пов'язана з функціональним станом усіх органів і систем. Однак деяким середовищам, клітинам і структурам організму належить провідна роль підтримці її динамічної рівноваги. Нормальне функціонування системи гемостазу забезпечують структурні елементи судинної стінки, ендотеліальні клітини і їх базальна мембрана, а також тканинні базофіли.
Клітинні компоненти крові, особливо тромбоцити, базофільні, гранулоцити. Фактори системи сідання крові фібринолізу з їх ініціаторами, активаторами та інгібіторами, переважна більшість яких синтезується в гепатоцитах. Ендотеліоцити покривають внутрішню поверхню судин, мають антитромбоцитарні, антикоагулянтні та фібринолітичні властивості з одного боку. При їх активації виявляється прокоагулянтні можливості. Активація ендотеліальних клітин може спричинюватись інфекційними агентами, гемодинамічними факторами, компонентами плазми, ліпіди, але найчастіше та найінтенсивніше – цитокінами. Базальна мембрана є основою, на якій лежать ендотеліоцити. Вона складається з основної речовини сполучної тканини, кислих глікозаміногліканів, гіалуронова кислота, хондроїтин, сульфат, гепарин та інші специфічні сульфополісахариди, їх компоненти з білками, глікопротеїдів, волокнистих структур. Компоненти базальної мембрани, особливо волокнисті структури, є потужними активаторами як і тромбоцитів, так і системи сідання крові. Тромбоцити в циркулюючій формі представлені в формі без'ядерних фрагментів мегакаріоцитів, які мають вигляд гладких дисків, оточених плазматичною мембраною, на якій знаходяться глікопротеїнові рецептори з родини інтегринів. У клітинах є два види грану. Альфа-гранули містять фібриноген, фібронектин, п'ятий та сьомий фактори, тромбоцитарний четвертий фактор, гепарин-зв'язаний хемокін та фактори росту. На поверхні мембран розміщуються адгезивні молекули П-селектин. У іншій різновидності гранул є електронно-щільні тільця, що є депонами метаболічних пулів АДФ та АТФ, іонізованого кальцію, гістаміну, серотоніну та епінефрину. Таким чином, плазматична мембрана тромбоцитів та тромбоцитарні гранули містять велику колекцію фізіологічно активних молекул, що забезпечують розпізнавання ділянок пошкодження, щеплення, деформацію тромбоцитів, вазоконстрикцію, ініціацію активаторів коагуляційного каскаду та забезпечення процесу коагуляції крові енергією. Після пошкодження судинної стінки тромбоцити взаємодіють з елементами екстрацелюлярного матриксу, що веде до їх активації, адгезії та зміни форми, секреції гранул та фізіологічно активних речовин, агрегації та запуску процесу коагуляції білків плазми крові. Коагуляційний каскад включає серію перетворень білків плазми проензимів, активовані ензими, що закінчуються утворенням тромбіну, який трансформує розчинний фібриноген у нерозчинний фібрилярний білок фібрин. Кожна реакція включає комплекс із ензиму, активованого фактору коагуляції, субстрату, проензимної форми фактору коагуляції та кофактору, каталізатору реакції. Всі ці компоненти розміщуються на фосфоліпідній поверхні плазматичній мембрані та утримуються разом за допомогою іонів кальцію. Традиційно виділяють зовнішній та внутрішній шлях активації коагуляційного каскаду, який зливається на етапі активації 10-го фактору. Внутрішній шлях коагуляції розпочинається з активації фактору Хагемана, зовнішній із появи тканинних факторів, частіше це тканинний детрит. Зокрема, клітинні ліпопротеїни, що вивільняються з пошкоджених клітин або молекули клітинної деструкції, які експресовані на поверхні активованих макрофагів і ендотеліальних клітин. Оскільки каскад коагуляції повинен бути локалізований в місці пошкодження, існує протизгортальна система, яка функціонує завдяки активації антикоагулянтів та фібринолітичних факторів. Антикоагулянтна система включає антитромбін, який активується після приєднання до гепариноподібних молекул на плазматичній мембрані ендотеліальних клітин. Наприклад, антитромбін-3 пригнічує активність тромбіну та інших протеаз факторів 9А, 10А, 11А і 12А. Одночасно до молекул антикоагулянтної системи відносяться і протеїни CES, що залежить від наявності вітаміну К. Ці протеїни інактивують фактори 5А і 7А. Дія фібринолітичної системи полягає у зруйнуванні плазміном нерозчинного фібрину
з перетворенням його у розчинний фіброноген. Порушення в системі гемостазу зустрічається при дуже багатьох хворобах, і вони можуть виступати причиною як провідних симптомів основної хвороби, так і її ускладнень. Тому для розуміння, виявлення, діагностики цих порушень слід підходити раціонально і послідовно. При цьому дуже велике значення треба надавати комплексному клінічному і особливо лабораторному дослідженні системи гемостазу. Нерідко порушення гемостазу є дуже динамічними, важкими, мають гострий, іноді блискавичний перебіг. Тому лікарю потрібно вміти швидко орієнтуватися в діагностиці і наданні оптимальної допомоги. Зрозуміло, що без глибоких знань, етіології, патоморфології хвороб і розуміння суті змін гемостазу як провідної ланки патогенезу неможливо проводити адекватну діагностику лікування. Часто характер терапії треба кардинально змінювати впродовж дуже короткого терміну і несвоєчасне призначення або корекція створюватиме серйозну небезпеку для життя хворого. Всі хвороби гемостазу за характером провідних симптомів поділяють на такі групи. За етіологією спадкові і набуті, за механізмом розвитку порушення судинно-тромбоцитарної коагуляційної гемостазу, види порушень – це гіпокоагуляція, зокрема тромбоцитопатія, хвороби, причиною розвитку яких є порушення однієї або кількох функцій тромбоцитів, тромбоцитопенії, хвороби або патологічні стани, які супроводжуються зменшенням загальної кількості тромбоцитів, коагулопатії, хвороби, патогенези, яких провідна роль належить порушенням в сідальній і або фібринолітичній системах, що може викликатися дефіцитом факторів згортання крові, природженим набутим, а також їх дисбалансом. Гіперкоагуляція проявляється тромбозом і ДВЗ-синдромом та комбіновані порушення. Тромбоз – це патологічний процес прижиттєвого згортання крові в просвіті судин або серця. При тромбозі утворюються згортки крові в неушкоджених або мінімально змінених судинах. Це надмірний прояв нормального гемостазу. Розвиток обох процесів залежить від трьох важливих факторів – судинної стінки з внутрішнім ендотеліальним пластом та підлягаючою сполучною тканиною, тромбоцитів і системи коагуляції білків, що знаходяться в плазмі, та клітинах крові в неактивному стані. У пато- та морфогенезі тромбозу можна виділити три провідні фактори. Перший – це пошкодження ендотелію. Другий – це зміна нормального кровоплину. Третій – зміна реологічних властивостей крові. Ця класична тріада була сформульована ще Рудольфом Вірховим в 19 столітті. Перший фактор – це пошкодження ендотелію. Ендотеліальні клітини ендокарду можуть бути пошкоджені при багатьох захворюваннях. Так, наприклад, при гострому трансфуральному інфаркті міокарда альтерація ендотеліальних клітин буде обов'язковою. Ревматичний або інфекційний ендокардит також супроводжується пошкодженням ендотелію. Пошкодження ендокарду буде виникати і при життєвих інтракардіальних втручаннях, катетеризації та зондуванні порожнин, реконструкції та протезуванні клапанів, корекції вроджених вад серця та інших операціях. Ендотеліальні клітини магістральних судин пошкоджуються при прогресуванні атеросклеротичних бляшок, підпливу інфекційних васкулітів та хімічних чинників, коріння гіперхолестеринемія, флебітах, опроміненні, травмах, хірургічних втручаннях, внаслідок розвитку аутоімунних і імунних реакцій, при певних генетичних дефектах, наприклад, вроджена гомоцистеїнемія. Другий важливий фактор – зміни кровоплину. Головними проявами цих змін є сповільнення кровоплину, що частіше спостерігається в венах, та збільшення турбулентності кровотоку, завихрення і утворення протилежних потоків крові, що більш характерно для артерій та порожнин серця. Такі зміни кровотоку ведуть до декількох важливих наслідків. Переривання ламінарного току крові з появою гематоенних клітин в периферійній зоні кров'яного потоку, в фізіологічних умовах клітини крові рухаються в центральній частині потоку крові, а між ними та ендотеліальними клітинами розміщується плазма.
Під час порушення ламінарності виникає інтимний контакт між клітинами крові і ендотелією, що призводить до активації та альтерації ендотеліальних клітин з наступною агрегацією тромбоцитів. Крім того, порушення ламінарності приводить до затримки оновлення білків плазми біля плазматичної мембрани ендотеліоцитів, що викликає ініціацію коагуляції. Одночасно виникає затримка поступлення інгібіторів факторів згортання крові та сприяння формуванню тромба. Третій фактор – зміна реологічних властивостей крові – гіперкоагуляція. Розрізняють первинні гіперкоагуляційні стани спадкові та вторинні набуті. До первинних гіперкоагуляційних станів тромбофілій відноситься мутація Лейдена, генетичний дефект амінокислотного складу п'ятого фактору згортання, при якому уражені від 2 до 15% європейців. Хворі мають підвищений ризик виникнення тромбозу глибоких вен на 60%. Стан гіперкоагуляції може виникнути внаслідок генетичного дефекту антикоагулянтів – антитромбіну 3, протеїну CS. Досліджений ще один генетичний дефект, який призводить до підвищення рівня гомоцистеїну. Як наслідок гомоцистеїнемії, збільшення ризику розвитку венозного та артеріального тромбозу, прискорення атеросклеротичного ураження артерій. Вторинні гіперкоагуляційні стани виникають в наступних ситуаціях та патологічних станах. Тривале лежаче положення хворого та імобілізація. Інфаркт міокарду за знаками серцевої недостатності. Масивне пошкодження тканин під час хірургічних втручань. Травматичні переломи кісток, масивні опіки, наявність злоякісних пухлин великого розміру або із значною пухлинною дисемінацією, протезування клапанів серця, що призводить до хронічної травми крові, вагітність, терапія естрогенами, прийом перорального контрацептивів. Тромбоутворення розвивається в наступні 4 стадії. Перша стадія – аглютинація, агрегація тромбоцитів. Це прилипання, адгезія до місця пошкодження, активація дегрануляція тромбоцитів з виділенням білків коагуляції, вазоактивних медіаторів та ферментів. Друга стадія – коагуляція фібриногену з утворенням нерозчинного фібрину. Відбувається активація системи згортання крові, коагуляційний каскад. Внутрішня система згортання запускається активацією 12-го фактору, фактору Хагемана, і посилюється фосфоліпідами тромбоцитів, третій фактор, що вивільняється при конформаційних змінах їх мембрани. Зовнішня система запускається тканинним тромбопластином, що вивільняється з пошкодженого ендотелію і сьомим фактором. В фіналі обидва шляхи призводять до перетворення протромбіну другий фактор в тромбін фактор 2А, що сприяє перетворенню фібриногену фібрин. Третя стадія – аглютинація і еритроцитів та лейкоцитів. Четверта стадія – прецепітація білків плазми крові. Враховуючи особливості механізму утворення, структура кожного тромба представлена всіма компонентами крові – зруйнованими тромбоцитами, фібрином, лейкоцитами, еритроцитами та білками плазми крові. Тромби можуть бути пристінковими, які частково перекривають, стенозують просвіт судини, обтурюючими тромбами, що повністю перекривають кровоплин, обтурація або оклюзія. Також виділяють флотуючий тромб, який має точку фіксації в дистальному відділі судинного русла. Інша його частина розташована вільно в просвіті судин і на всьому протязі не пов'язана з судинною стінкою. Флотуючий тромб може викликати розвиток тромбоемболії і не викликає обтурацію судинного простору. Поверхня тромба шорстка. Пристінкові тромби в великих артеріях та серці можуть бути гофрованими наслідок формування ліній Цана, які виникають наслідок чергування прошарків тромбоцитарних агрегатів та фібрину, що відображає ритмічне випадіння цих структур в пульсових хвилях. Консистенція тромбів щільна, тромботичні маси крихкі та сухі. Важливо відрізняти тромб від посмертного згортка крові. Тромб фіксований до стінки судин, поверхня гофрована, консистенція щільна або крихка,
мікроприсутні тромбоцити, фібрин та еритроцити. Посмертний згорток крові не фіксований, поверхня гладка, еластичної консистенції, мікроскопічно немає тромбоцитів без присутній фібрин. Тромб складається з головки, що фіксована до стінки судини, тіла та хвоста. Останні частини вільно розташовуються в просвіті судин і можуть не мати щільного з'єднання з судинною стінкою. За макроскоповим виглядом розрізняють наступні види тромбів. Білий тромб. В складі тромбу переважають тромбоцити, які формують своєрідні балкові структури, що нагадують корали, розміщуються перпендикулярно току крові. Фібрин та лейкоцити. Тромб утворюється повільно, переважно в артеріях. Червоний тромб. У складі тромбу переважають еритроцити. Крім того, присутні маси фібрину і тромбоцити, які утворюються швидко, переважно в венах. Змішані тромби мають наступну будову. Головка переважають білі тромби, тіло змішані, хвіст складається з червоних тромботичних мас. Іншими видами тромбів є гіалінові тромби, містять мало фібрину, їх основу складають гемолізовані еритроцити. Утворюються такі тромби переважно в мікроциркуляторному руслі. Марантичні тромби виникають при кахексії, в людей дуже похилого віку, внаслідок дегідратації та диспротеїнемії, під час тривалої агонії. Тромби спонтанно розвиваються в поверхневих венах кінцівок, синусах, мозкових оболонок, на стулках, клапанів серця. Застійні тромби виникають в венах при значній або тривалій венозній гіперемії. Дилатаційні тромби розвиваються в невризмах серця або артерій, варикозно змінених ділянках магістральних вен. Кулясті тромби можна знайти в передсердях. Вони вільно розміщуються в порожнинах і не виходять в периферійний кровоплин. Прогресуючі тромби. Механізм їх утворення пов'язаний з тривалим і поступовим нашаруванням тромботичних мас. Внаслідок цього зростає збільшення об'єму тромба за рахунок зростання тіла і хвоста. Тромб займає все більшу частину судини. Наприклад, головка тромба сформувалася в здухвинній вені чи клубовій вені, а тіло і хвіст розгалужуються в венах нижньої кінцівки. Клініко-анатомічні форми тромбозу включають різні форми венозного, артеріального і серцевого тромбозів. Венозний тромбоз зустрічається найчастіше в клінічній патологоанатомічній практиці і включає різні форми флеботромбозу та тромбофлебіту. Флеботромбоз – це тромбоз вен, який виникає при відсутності запалення, найчастіше в глибоких венах нижніх кінцівок, так званий тромбоз глибоких вен, рідше в венах тазового венозного сплетення. Тромбоз глибоких вен виникає досить часто і має важливе медичне значення, тому що великі тромби, які формуються в цих венах, досить слабко прикріплені до стінки судин, є флуктуючими, ембологенними і дуже часто відриваються. Вони мігрують з кровотоком до серця і легень, закривають просвіти легеневих артерій, викликаючи тромбоемболію легеневого стовбура та її гілок. При тромбофлебіті венозний тромбоз виникає вторинно внаслідок запалення стінок вен. Тромбофлебіт виникає при інфікованих ранах або виразках, частіше уражуються поверхневі вени кінцівок. Тромби в артеріях зустрічаються значно рідше, ніж у венах. Зазвичай утворюються при пошкодженні ендотелії, місцевій зміні течії крові, турбулентний кровоплин. Наприклад, при атеросклерозі. Тромбоз артерії, який виникає при атеросклерозі, називають атеротромбозом. Він виникає в артеріях великого середнього калібру, аорта, сонні артерії, артерії Велізіо кола, коронарні артерії серця, артерії кишківника та кінцівок. Рідше артеріальний тромбоз є ускладнений артеріїтів, наприклад, вузликового переартеріїту, гіантоклітинного артеріїту, облітеруючого тромбангіїту, пурпури Шелляйнгеноха та інших васкулітів. Серцевий тромбоз виникає при наступних патологічних процесах. По-перше, запалення клапанів серця внаслідок пошкодження ендотелію, місцевого турбулентного кровоплину і сідання тромбоцитів фібрину на клапанах. Наприклад, дрібні бородавчасті тромби при ревматизмі, великі тромби вегетації при інфекційному ендокардиті. По-друге, пошкодження пристінкового ендокарда, пристінковий тромбоз шлуночки при інфаркті міокарда, формування аневризм серця.
І на кінець тромби виникають порожнині передсердь, в гушках серця при турбулентному кровоплині або стазу крові, наприклад, при стенозі мітрального отвору і фібриляції передсердь. Утворення тромботичних мас в просвіті судин зменшує або припиняє кровоплин через уражену судину. Під час прижиттєвої ангіографії було встановлено, що тромб може зменшуватись в розмірі впродовж лише перших годин. Пізніше фібрин продовжує полімеризуватись і стає все стійкішим до фібринолізу, тому ефективне застосування препаратів штучних фібринолітиків з лікувальною метою має бути дуже раннім – в перші години утворення тромбу. Через деякий час відбувається активація протеолітичних ферментів лейкоцитів, що містяться в тромботичних масах, і починається асептичний отоліз тромба. Якщо тромботичні маси інфіковані, внаслідок цього кількість лейкоцитів значно більша, а отоліз тромбу буде швидким, і такий отоліз називається септичним. Через декілька днів після виникнення тромба починається його організація, і стінки судин, тромботичні маси, мігрують фібробласти та гладкомізеві клітини. Починається синтез виділення колагену, сполучна тканина поступово заміщує тромботичні маси. Це декілька днів з початку тромбоутворення. Одночасно активовані макрофаги продовжують лізувати, фагоцитувати деградуючі клітини і молекули тромбу. Об'єм тромбу прогресивно зменшується, з'являються щілини, каналізація тромбу, 2-3 тиждень, які потім вистеляються проліферуючими ендотеліальними клітинами, васкуляризація тромбу. Каналізація та васкуляризація тромбу забезпечує реваскуляризацію, відновлення обмеженого кровоплину через ділянку тромбування. Крім того, під час організації тромботичних мас можуть виникати ділянки петрифікації, звапніння та осифікації. Якщо тромботичні маси відшаровуються від стінки судин спонтанно або внаслідок аутолітичних змін, починається циркуляція тромботичних мас в судинах кровоносної системи. Такий патологічний процес називається тромбоемболією. При тромбозі артерій виникає недокрів'я або ішемія тканин, що викликає гіпоксію з розвитком альтеративних змін клітин ішемізованої ділянки органу. Якщо ішемія гостра внаслідок обтруюючих тромбів та гіпоксія глибока, може розвинутись некроз відповідної ділянки органу, який називається інфаркт, або гангрена. Інфаркт – це ділянка ішемізованого некрозу, спричинена порушенням притоку артеріальної крові, рідше дренажу венозної. Безпосередніми причинами інфаркту є тривалий спазм артерій, емболія артерії, обтруюючий тромбоз артерії, посилене функціональне навантаження органу в умовах його недостатнього кровонаповнення. Основними факторами, що впливають на розвиток інфаркту, є тип кровопостачання та стан розвитку колатералей, швидкість виникнення оклюзії просвіту судин, чутливість тканини до гіпоксії, насиченість крові киснем. Залежно від ступеня кровонаповнення розрізняють білі інфаркти, наприклад, в селезінці та нирках, білі інфаркти з геморагічним вінцем, наприклад, в міокарді, та червоні інфаркти в легенях та кишківнику. За формою, залежно від типу галуження артерій, розрізняють наступні види інфарктів: клиноподібний магістральний тип розгалуження артерій – це селезінка, нирка і легені. Неправильної форми – розсипний тип розгалуження – серце, кишківник, головний мозок. Розвиток інфаркту відбувається стадійно. Ішемічна стадія – перша стадія інфаркту, некротична стадія, стадія організації формування сполучнотканинного рубця. У випадках хронічної ішемії внаслідок виникнення простінкових тромбів буде переважати атрофія паренхематозних клітин та склероз органу. У випадках тромбування вен розвивається обструкція шляхів відтоку крові і виникає місцева венозна гіперемія. Синдром дисемінованого внутрішньосудинного згортання крові або ДВЗ-синдром – це генералізована коагуляція фібрину, утворення мікротромбів в просвіті мікроциркуляторного русла.
ДВЗ-синдром ніколи не розвивається самостійно. Він виникає як ускладнення дуже багатьох захворювань, патологічних станів, починаючи від акушерських ускладнень і до пухлин з значним ступенем дисемінації. Внутрішньосудинна коагуляція фібрину виникає внаслідок двох головних механізмів. Наявність крові великої кількості тканинного тромбопластину, зовнішній шлях активації коагуляційного каскаду, генералізоване пошкодження або активація ендотеліальних клітин, внутрішній шлях, активація 12-го фактору через контакт з колагеном або іншими молекулами позаклітинного матриксу. Тканинний тромбопластин може з'явитись внаслідок масивного травматичного пошкодження тканин або походити з плаценти. Тромбопластичні субстанції продукують пухлинні клітини, лейкозні клітини, деякі слизпродукуючі карциноми. Генералізоване пошкодження ендотеліальних клітин може розвинутись внаслідок відкладання імунних комплексів антиген-антитіло, внаслідок дії температурних змін, наявності в крові грам-негативних мікроорганізмів. Бактерії продукують ендотоксин, який в свою чергу активує моноцити, і ці клітини виділяють імуноглобулін 1, туморно-критизуючий фактор 2. Медіатори викликають експресію адгезивних молекул на плазматичній мембрані ендотелію, внаслідок чого виникає адгезія нейтрофілів, які продукують вільні радикали та протеази, що безпосередньо спричиняє альтерацію ендотелію. Головними патологічними процесами та захворюваннями, які супроводжуються ДВЗ-синдром, є акушерські ускладнення – це передчасне відчарування плаценти, внутрішньоутробна смерть плода, гнійний ендометрит, емболія навколоплідними водами. Це інфекції, інфекційні захворювання, такі як грам-негативний сепсис, менінгококемія, малярія і на сучасному етапі, що доведено морфологічними клінічними роботами, COVID – коронавірусна хвороба 2019. Пухлини, карциноми підшлункової залози, простати, печінки шлунку, компоненти слизу безпосередньо активують 10-й фактор, гострий лейкоз, гранули незрілих лейкоцитів і активаторами коагуляції, масивна альтерація тканин при значній механічній травмі, розповсюджених опіках, хірургічних втручаннях обширних та променева травма. Стадіями розвитку ДВЗ-синдрому є гіперкоагуляція, утворення депозитів фібрину з використанням плазмених факторів згортання. Друга стадія – коагулопатія споживання, максимум гіперкоагуляції, коли всі коагулянти та прокоагулянти використані для утворення мікротромбів. Третя стадія – активація фібринолізу, забезпечує повноцінне відновлення прохідності судин мікроциркуляторного русла шляхом лізису мікротромбів. Нерідко носить генералізований характер, в результаті чого підлягають лізису не тільки мікротромби, але й циркулюючі в крові фактори згортання та фібриноген. Відновлення. З однієї сторони відбувається відновлення кровоплину крізь судини мікроциркуляторного русла, з іншої виникають альтеративні зміни в внутрішніх органах. При сприятливому розвитку подій ця стадія завершується виздоровленням, при несприятливому – розвитком органної та поліорганної недостатності. Депозити фібрину, мікротромби зустрічаються в мікросудинах будь-яких органів. Це фібринові, гіалінові, глобулярні, тромбоцитарні, лейкоцитарні мікротромби. Найчастіше в головному мозку, легенях, серці, нирках, надниркових залозах, печінки та селезінки. Наслідками ДВЗ-синдрому є альтеративні некротичні зміни паренхіми, що зумовлені гіпоксією внаслідок обтурації мікроциркуляторних шляхів, гемолітична анемія, гемоліз еритроцитів в блокованих капілярах, геморагічний синдром внаслідок коагулопатії споживання та активації фібринолізу. Слід зазначити, що наслідки синдрому залежать від тривалості його розвитку і переважання фази коагуляції, коли виникає ішемія, або фібринолізу, коли виникають геморагії, які змінюються хворого хвилеподібно. Емболія – це циркуляція в крові або лімфі часточок, які в нормі не зустрічаються емболів. Залежно від напряму рухів, ембола розрізняють
Ортоградна емболія, ретроградна, парадоксальна. Ортоградна – емпол рухається за напрямом току крові з венозної системи великого кола та правих відділів серця в судини малого кола кровообігу, легеневі артерії, з лівих відділів серця, аорти та великих артерій, внутрішньоорганні артерії дрібного калібру, з портальної системи у ворітну вену та її гілки. Ретроградна емболія – ембол в зв'язку з своєю вагою рухається проти току крові. Парадоксальна емболія – ембол з великого кола, минаючи легеневий кровоплин, мале коло кровообігу, попадає в артерії великого кола. Цей вид емболії можливий при вадах серця, наприклад, дефекті міжшлунчкової чи міжпередсердної перетинки. Залежно від характеру природи ембола розрізняють екзогенні і ендогенні емболії. Ендогенні – тромбоемболія, жирова тканина навколоплідними водами, екзогенна – повітряна, газова, бактеріальна, паразитарна, щільними тілами, сторонніми тілами. Тромбоемболія виникає внаслідок фрагментації тромбу та перенесення фрагменту течії крові. Такий вид емболії складає 99% всіх випадків емболії. Жирова емболія виникає в наступних випадках. При переломах довгих трубчастих кісток, рідше в випадках травматичного пошкодження жирової тканини і при опіках. Після переломів довгих кісток чи при пошкодженні жирової клітковини, дрібні фрагменти кісткового мозку чи відповідно групи адипоцитів потрапляють в кровоплин через розірвані синусоїди та венули. Жирові емболи можна виявити в 90% хворих з травмами та переломами великих кісток. Проте тільки 1% пацієнтів вони призводять до маніфестації клінічних проявів. Локалізація емболів – судини малого кола кровообігу. Повітряна емболія зустрічається під час пологів та абортів внаслідок попадання повітря в кровоплин через розірвані венозні синуси, під час травматичного пошкодження грудної клітки, ураження судин, при пошкодженні великих вен, при довенних інфузіях, рентген-контрастних ангіографічних дослідженнях. Міхорці повітря діють як фізична маса. При їх зливанні утворюється маса газу, достатні для оклюзії просвіту великих судин. Для клінічної маніфестації повітряні емболи для повітряної емболії потрібен великий об'єм газу, локалізація емболів судини малого кола кровообігу. Окремим прикладом газової емболії є декомпресійна чи кесонна хвороба, яка виникає в умовах раптових та швидких змін атмосферного тиску. Зазначений вид емболії може розвинути спірнальників підводних робітників при швидкому підйомі на поверхню водойми. При цьому азот, який поступає в організм під високим тиском та розчиняється в крові тканинах, переходить із розчинного стану в нерозчинний та формує пухірці, здатні викликати оклюзію просвіту судин. Тканинна емболія. Прикладом може служити процес руху пухлинних комплексів по кровоносному чи лімфатичному руслі, гематогенної, лімфогенної шляхи метастазування, емболія навколоплідніми водами. Ускладнення пологів чи раннього післяпологового періоду в вигляді емболії навколоплідними водами зустрічається доволі рідко – один випадок на 50 тисяч пологів. Проте летальність при зазначеному виді емболії дуже висока – перевищує 80%. Він характеризується розвитком дистрес-синдрому, шоку, ДВЗ-синдрому, внаслідок виділення тромбогенних субстанцій з амніотичної рідини коми. Ініціюючим моментом патогенезії емболії навколоплідними водами вважається пошкодження плацентарної мембрани, розриви стінок вен матки та попадання амніотичної рідини з всіма компонентами – шкіра, ланугові волоски, жир з маски, слиз дихальних шляхів та ШКТ, жовч меконію, гемомікроциркуляторне русло материнського організму. Мікробна емболія виникає в тих випадках, коли циркулюючи в кровоносному руслі мікроорганізми перекривають просвіт судин дрібного калібру та капілярів. Інколи це можуть бути фрагменти склеєної міцелію грибів, тваринних паразитів, найпростіших. Однак найчастіше мікроорганізми циркулюють в крові разом із фрагментом тромботичних мас, які утворюються при септичному аутолізі тромба.
В органах при такій оклюзії просвіту судин формуються септичні інфаркти та згодом метастатичні гнійники. При емболіях в судинах малого кола кровообігу – в легенях. При емболії судин великого кола кровообігу – в нирках, селезінці, головному мозку, міокарді. Такий вид емболії лежить в основі розвитку сепсису, а саме однієї з його форм септикопіемії та ускладнень септичного ендокардиту. Емболія сторонніми тілами виникає при попаданні в просвіті великих судин, куль, фрагментів снарядів та інших фрагментів. Маса таких тіл висока, тому вони проходять невеликі відрізки кровоносного шляху, наприклад, з верхньої порожнистої вени правого відділу серця. Частіше такі сторонні тіла опускаються в судинах проти течії крові та зумовлюють виникнення ретроградної емболії. Тромбоемболія легеневої артерії – це оклюзія гілок легеневої артерії великого та середнього дрібного калібру емболічного генезу. Тромбоз легеневої артерії та її гілок зустрічається дуже рідко і пов'язаний з легеневою гіпертензією, яка призводить до розвитку та маніфестації атеросклеротичних або інших гіпертензивних змін в малому колі кровообігу. За статистичними даними, у Сполучених Штатах Америки щорічно приблизно в 600 тисяч пацієнтів виникає тромбоемболія легеневої артерії, 100 тисяч із них кожен шостий пацієнт помирає. Приблизно 95% всіх тромбоемболів, які попадають в легеневу артерію, утворюються в глибоких венах нижніх кінцівок, колінних, стегнових, клубових. Тромби з поверхневих вен нижніх кінцівок, вен тазового сплетення доволі рідко служать джерелом тромбоемболії. Тромбоемболія легеневої артерії найчастіше спостерігається при наступних станах, які можуть супроводжуватися виникненням флеботромбозу. Приблизно в 30-50% пацієнтів після хірургічних втручань у ранньому післяопераційному періоді розвивається тромбоз глибоких вен нижніх кінцівок. Однак ознаки емболії легеневої артерії виникають лише в невеликої кількості процентів цих пацієнтів. Ранній післяпологовий період, тривала імобілізація в ліжку, серцева недостатність, використання оральних контрацептивів, естрогенових препаратів, злоякісні пухлини. Розмір ембола – один з найвагоміших факторів, який визначатиме ступінь клінічних проявів емболії та її значення. Залежно від розміру та довжини ембол може викликати тотальну оклюзію основних гілок легеневої артерії при скручуванні, може зупинятись біфуркації, так званий сідлоподібний тромбоембол, або проникати внутрішньоорганні розгалуження гілок легеневої артерії. Іноді спостерігається множиння емболу в просвітах легеневої артерії. Така масивна емболія виникає або в результаті поступового, рецидивуючого поступлення емболів в басейн малого кола кровообігу, або в результаті одночасного гематогенного транспортування маси фрагментів просвіту гілок легеневої артерії. Більшість тромбоемболів легеневої артерії, 60-80%, не мають клінічних проявів, оскільки є дрібними. Раптова смерть, гостра правошлунчкова недостатність, гостре легеневе серце, виникають 5-10 випадків, або кардіогенний шок, 5% спостережень, можуть розвинутись, якщо виникає тромбоемболія головного стовбура, його біфуркації чи головних гілок легеневої артерії. Аналогічні ускладнення виникатимуть також в випадках, коли більше ніж 60% внутрішньоорганних гілок різного калібру перекриті множинними дрібними тромбоемболами. Оклюзія відносно дрібних гілок легеневої артерії до 20% випадків, які виконують роль кінцевих артерій, спричинює виникнення геморагічних інфарктів легень. Іноді великі тромби фрагментуються, зумовлюють оклюзію дрібних гілок з розвитком інфарктів через декілька днів. Обструкція гілок середнього калібру 10-15% випадків, які не є кінцевими, зумовлює виникнення центрально розміщених інтраальвеолярних геморагій без некрозу міжальвеолярних перетинок. Бронхіальні артерії та інші анастомози запобігають повній ішемії.
В здорових людей бронхіальні артерії кровопостачають респіраторні відділи легень, а головна функція внутрішньоорганних гілок легеневої артерії – забезпечення перфузії респіраторного відділу. Тому легеневий ембол середніх розмірів призведе до появи ділянки легень, яка вентилюється, але не бере участь в газообміні. Це викликає порушення газообміну, гіпоксимію. Проте інфаркт легені розвивається не завжди. Проте, при наявності попередньо існуючих захворювань легень та хронічної лівослонечкової недостатності, такі проксимальні тромбоемболи теж можуть послужити причиною виникнення інфарктів. Рідше множинні тромбоемболи зумовлюють виникнення та прогресування легеневої гіпертензії, хронічної правошлуночкової недостатності та склерозу легеневих судин 2-3% випадків. Системна тромбоемболія або тромбоемболія судин великого кола кровообігу виникає при утворенні тромбоембола в лівих камерах серця або артеріях великого калібру. Тромбоемболія судин великого кола кровообігу зазвичай діагностується в наступних випадках. При інфекційних ендокардитах з ураженням мітрального чи ортального клапанів, при ревматичних ендокардитах з ураженням мітрального клапану, при інфаркті міокарда лівого шлуночка з пристінковим тромбозом, при порушенні ритму серцевої діяльності, миготливій аритмії, фібриляції передсердь, внутрішньосерцевим, а внутрішньопередсердним тромбозом, при аневризмах аорти, аневризмі лівого шлуночка з пристінковим тромбозом. Локалізація тромбоемболів, басейн внутрішніх сонних артерій, мезентеріальні артерії, артерії нирок, артерії нижніх кінцівок. Шок – це загальна гіпоперфузія тканини внаслідок зменшення об'єму циркулюючої крові, зниження об'єму серцевого викиду або генералізованих мікроциркуляторних розладів. Залежно від етіології розрізняють наступні види шоку. Кардіогенний шок виникає внаслідок пошкодження міокарду при інфарктах міокарду, аритмії, зовнішнього стискання серця, тампонада перикарду, обструкції вихідного тракту, тромбоемболії легеневої артерії. Гіповолемічний або геморагічний шок виникає внаслідок некомпенсованої крововтрати, втрати рідини внаслідок поширених опіків, втрати рідини внаслідок тривалої діареї або блювоти. Травматичний шок виникає внаслідок вивільнення значної кількості фізіологічно активних речовин-медіаторів, пошкодження ЦНС, спінальна травма з генералізованою периферійною вазодилатацією. Септичний шок виникає внаслідок поширеної, але частіше локальної грам-негативної інфекції, ендотоксиновий шок. Ешеріхія колі, клебсіела пневмонія, протеус, псевдомонас аурогенозис та інші. Септицемії, що викликана грампозитивною флорою коки, грампозитивні бактерії та деякими патогенними грибами. І анафілактичний шок, який є генералізованою реакцією гіперчутливості першого типу. В патогенезі шоку розвивається, виділяють наступні головні ланки. Макроциркуляторна система, центральний кровообіг, серцева недостатність, мікроциркуляторна система і периферичний кровообіг, вазодилатація, перерозподіл крові з нагромадженням її в просвіті дилатованих капілярів, посткапілярів та венул, пошкодження та активація ендотеліальних клітин, порушення мікрогемоциркуляції, зміни проникності судин, активація гемокоагуляції, агрегація, активація клітин крові, порушення мікрогемоциркуляції, звільнення медіаторів, активація гемоциркуляції, активація системи гемокоагуляції, ДВЗ-синдром. Всі ці зміни призводять до падіння артеріального тиску та системної гіпоперфузії тканин, що спричинює глибоку гіпоксію, а це в свою чергу викликає спочатку зворотні зміни клітин в вигляді паренхематозних дистрофій, а потім виникають незворотні зміни та некроз клітин. Розвиток шоку відбувається в наступні три стадії. Перша стадія – гіпотензії. Морфологічні прояви цієї стадії виявити неможливо, і клінічно вона проявляється гострою серцево-судинною недостатністю.
Друга стадія – стадія гіпоперфузії. Головні морфологічні прояви – розлади мікроциркуляції, дилатація судин мікроциркуляторного русла, агрегація клітин крові, ДВЗ-синдром, діападезні геморагії, інтерстиційний набряк, дистрофія паренхематозних клітин. Третя стадія – стадія вторинних незворотніх змін внутрішніх органів. В головному мозку виникає гіпоксична енцефалопатія і мозкові розлади. В серці – контрактури та фокальний міоцитоліз кардіоміоцитів і серцева недостатність. В нирках – тубулонекроз або гостре пошкодження нирок, що визначає розвиток шокової нирки. Легені – респіраторний дистрес-синдром дорослих або шокова легеня. Печінка – множинні центрочасточкові некрози гепатоцитів. Наднеркові залози, вогнищеві некрози кіркового шару, геморагії мозкову речовину. В шлунку тонкої кишки виникає геморагічна гастроентеропатія. Вказані зміни розвиваються у вигляді одночасно, у вигляді комплексу альтеративних змін внутрішніх органів, що клінічно проявляється синдромом поліорганної або мультиорганної недостатності. Морфологічні прояви шоку головним чином залежать від стадії розвитку та значно менше залежать від етіології, тому що шок – це типовий приклад стереотипної патологічної реакції організму. Шановні студенти, дуже дякую за вашу увагу.